Доброго дня. Зараз трохи поговоримо про процеси цифровізації. Мене звати Олександр Дудченко. Я керівник проєктного офісу Мінінфраструктури по управлінню цифровою трансформацією. В минулому заступник міністра з цифрових питань Мінрегіону. І цей проєкт ми в цілому починали ще в 2020 році. Тоді його проєктували і починали готувати юридичне підґрунтя. Ага. І так, поговоримо там спочатку про передумови там цього проєкту. Це відсутність якісної інформації про багатоквартирні будинки, достовірного єдиного джерела, де можна було б взяти. Це породжувало часто маніпуляції при роботі з даною інформацією. Також ковідні часи показали, скажімо так, неготовність процесів по управлінню багатоквартирним будинком тоді, коли не можна проводити масові збори. Це було другим великим таким викликом. Третій виклик – це в цілому низька залученість співвласників до процесу управління багатоквартирним будинком. Я думаю, що у багатьох тут є досвід, коли є деяка активна група, яка приймає участь в цьому, а багато людей, особливо молодь, не бажає приймати активно в цьому участь, долучатись. І це теж значна проблема, тому що не всі несуть потім відповідальність за ті чи інші рішення. Ну і знову ж таки, ще одна проблематика – це доступ до даних державних реєстрів, особливо коли ми говоримо про право власності, що теж часто звучало від керівників ОСББ, і вони просили нарешті вирішити там цю проблему. Таким чином ми спроєктували систему, яка мала на меті цифровізувати процеси про прийняттю рішень по управлінню багатоквартирним будинком, зробити їх сталими, єдиними, гарантувати те, що виконується нормативне законодавство в даному напрямку. Також допомогти більш якісно спілкуватись, в тому числі і онлайн, з співвласниками. Зробити єдине сховище даних, де нарешті буде накопичуватись вся необхідна інформація для управління, для обслуговування, всі волевиявлення і так далі. Зручний механізм оприлюднення цих рішень, обговорення і також зручний механізм роботи з даними в державних реєстрах. Яким чином спроєктована система? Це є ряд кабінетів, в першу чергу, звісно, співвласники багатоквартирного будинку, представники ОСББ, управителів органів місцевого самоврядування, держателя системи від міністерства, органи сертифікації та атестовані особи. Тепер трохи детальніше, що ж отримують кожен з представників цих ролей. Ну, по-перше, співвласники. Вони мають доступ до інформації про свій будинок постійно, онлайн, в телефоні, на комп'ютері, зручно завжди долучитись. Вони активно в онлайні також можуть приймати участь по обговоренню або прийняттю рішень. Також закладений функціонал по створенню ініціативних груп. Для керівництва ОСББ це зручний цифровий інструмент, знову ж таки, по спілкуванню з співвласниками, по підготовці рішень, проведення онлайн-голосування і оформлення протоколів. Також спрощується доступ до інформації про співвласників в державних реєстрах і гарантується зберігання інформації в державному сховищі, що унеможливлює подальші маніпуляції там, з доступом до цієї інформації.
Для органів місцевого самоврядування та держателя системи також є переваги, що нарешті є єдине джерело достовірної інформації, можна буде зручно взаємодіяти, отримувати статистичні аналітичні дані для того, щоб бачити, які де проблеми виникають, і в подальшому розробляти там нормативні документи, приймати для того, щоб ці проблеми вирішувати. І так, сьогодні вже говорили про взаємодію з реєстрами. В першу чергу це єдиний державний реєстр для того, щоб верифікувати інформацію юридично безпосередньо по ОСББ управителів. Це реєстр речових прав, де зберігається інформація про співвласників. Іде і допрацювання і цього реєстру в тому числі. Ми стикнулися з багатьма складнощами, в якому вигляді там зберігається інформація. І в цілому, скажімо так, він спрямований більше на зберігання майнового права, не сильно підготовлений до того, що ми розуміємо під різними об'єктами, типу квартири, приміщення, паркомісця і так далі. Тому зараз триває робота по систематизації цих даних для організації доступу і в подальшому використання при управлінні багатоквартирними будинками. Також буде інтеграція з єдиним державним реєстром адрес. Він запущений в цьому місяці офіційно 5 числа. Наразі триває його наповнення і верифікація даних. Це єдине державне джерело офіційне про адреси, яке інтегровано також з реєстром будівель і споруд, в якому буде міститись вся технічна документація і технічні параметри по будинках. Також закладена інтеграція, звісно, з порталом «Дія» і з сервісом електронної ідентифікації ID.gov.ua. Трохи про архітектуру. Багато хто вже користується різними електронними системами для організації управління багатоквартирним будинком. І в цілому в міністерства немає бажання і можливості в подальшому співпрацювати з мільйонами користувачів, забезпечувати кожному з них там його побажання по інтерфейсу, хтось любить кругле, хтось квадратне, хтось червоне, хтось зелений і так далі. Тому вибрана архітектура, коли держава забезпечує єдиний централізований механізм, бізнес організовує продукти, які з ним інтегровані. Якщо знайомі з моделлю Прозоро або eHealth, вони так і працюють. Тобто є державний ресурс, який забезпечує сталість процесів і надійність зберігання інформації. Також питання по безпеці доступу до цієї інформації. І є ресурси, через які працюють користувачі. Вони обирають найзручніший для них ресурс і взаємодіють вже через ці інструменти. Таку ж архітектуру закладаємо і ми для того, щоб в подальшому мільйони співвласників, тисячі управителів, керівників ОСББ і так далі спілкувалися безпосередньо з системами-провайдерами, а системи-провайдери вже будуть взаємодіяти безпосередньо з державною системою. Трохи про нормативне підґрунтя. Його багато. Основний акт, який наразі проходить погодження, і ми плануємо його прийняття вже в липні місяці, це постанова про реалізацію експериментального проєкту щодо створення цієї системи управління багатоквартирним будинком. Ну і трохи про черговість. В першу чергу ми сфокусувались для того, щоб зібрати, по-перше, інформацію про багатоквартирні будинки, зв'язати її з представниками правління ОСББ. І взагалі перший функціонал, такий, він спрямований більше на будинки з формою управління ОСББ. Буде багато роботи по ось цьому первинному онбордингу,
тому що не існує поки що там реєстрів з інформацією, знову ж таки, там, про будинки, немає розв'язки цієї інформації безпосередньо на ті ОСББ і той керівний склад, тобто це така первинна кропітка робота, але в подальшому сподіваємось, що коли все це наповниться, буде зручно і багато процесів автоматизовано. В першу чергу будуть розроблені також інтеграції з державними реєстрами обов'язково, будуть розроблені механізми по організації загальних зборів, по інформуванню співвласників і по голосуванню. Розуміючи, що ми ще не готові там повністю перейти в онлайн, ми зберігаємо офлайн-процес по голосуванню. Це досить ускладнює систему, але паперовий варіант голосування, він залишається. Тобто ми робимо єдине сховище для електронних голосів. Це дуже важливо, тому що якщо вони будуть зберігатись десь в розрізнених системах, в випадку, коли необхідно буде перевірити достовірність і так далі, можуть виникнути проблеми. Тому що електронний голос, він обов'язково має зберігатись електронно, його неможливо роздрукувати. І тут держава якраз забезпечить це надійне сховище для того, щоб не можна було зробити якісь маніпуляції, підміни і так далі. І важливо, в першу чергу, ми наразі стандартизуємо якраз процеси обміну інформації по будинках, по співвласниках, по протоколах і так далі, для того, щоб на наступній черзі підключити наших партнерів і вже залучати активно майданчики для того, щоб через них працювали як керівники ОСББ, так і співвласники. Також в другій черзі ми плануємо автоматизувати деякі процеси по створенню ОСББ. І є ще одна така не масова, але часто проблема – це голосування за довіреність. Ось такі у нас плани. В першу чергу плануємо запустити повністю в цьому році. Друга, звісно, поки складно сказати, але думаємо, що за наступний рік теж впораємося. Дякую спікеру. Впевнений, що будуть питання з залу. Будь ласка, піднімайте руку. Да, бачу. Доброго дня. Максим Регальський, Асоціація ОСББ Запоріжжя. Там я побачив питання по інтеграції. Скажіть, будь ласка, чи планується зробити відкритим API для отримання інформації, умовно кажучи, для сторонніх систем? У нас в нашій асоціації є там свій внутрішній кабінет співвласника, де співвласник бачить інформацію з тих реєстрів, які відкриті, там судовий реєстр, бачить, чи є там проблеми у ОСББ з боку судових позовів, чи є там робота з боржниками, це підтягується. Чи планується там якесь API відкрите, бо у нас, ми домовились там з Clarity Project, вони нам там надали доступ до реєстру юридичних осіб. Наразі. Дивіться, в нас є робоча група, долучайтесь, до речі, до неї. Це якраз всі зацікавлені наші партнери, яким в подальшому будуть долучатись. Це не буде відкрите API, це буде деяка верифікація того, тієї системи, тієї організації, яка буде туди підключатись. В цілому плану, ну, на нас покладають завдання і функції по безпекових питаннях, щоб ця інформація була доступна тільки тим, кому нормативно вона має бути доступна. Але так саме це одне з функцій системи, одне з завдань системи – організувати доступ, зручний доступ майданчикам, різним системам, органів місцевого самоврядування, асоціаціям і так далі, до даних з державних реєстрів. Тобто це не буде, вибачаюся, діра якась, через яку можна щось там сильно багато чого отримати, але якщо система розуміє, що ви маєте право на отримання
цієї інформації, так вона буде вам доступна. Безкоштовно. Ну, я зараз як сторонній майданчик. Дивіться, сподіваюся, що так. Добре. Стосовно долучитись, я ще з Сауком розмовляв 2 роки тому, він мені розповідав, щось, може, сконтактуємось і поспівпрацюємо. Так, Андрій на зв'язку, він мобілізований служить в лавах ЗСУ, але він на зв'язку і підключить. Ну, ми з ним концепцію цього кабінету співвласника, ми ще до війни там. З 20-го року я безпосередньо там над цим працюю, трохи, дякую. Не трохи, але сильно завадило нам повномасштабне вторгнення, проте повернулись до цього процесу. Дивіться, в другій черзі ми плануємо розширяти функціонал під різні типи управління. Є в нас і самоуправління, є і ЖБК. Це винесено на наступний рік. В цьому році цього точно не буде. Денис працює з нами в команді, тому він дуже добре розуміється на юридичних і на таких глибинних процесах. Бо я просто відчуваю, що питань багато, і ви можете їх викрикувати, я все дуже добре чую, я одразу на них відповім. По-перше, на сьогодні, і ми готові вас долучити до робочої групи з питань розробки проєкту про договору про інформаційну взаємодію. Якщо ви готові, ми тільки за. Але це державна система. В будь-якій державній системі ми будуємо вимоги, ми перевіряємо кожен приватний майданчик. І якщо все добре, ми з великим задоволенням укладаємо договір в майбутньому і будуємо інформаційну взаємодію. Тільки так. По ЖБК. Станом на сьогодні ЖБК не розглядається як окрема форма, яка буде мати відношення до управління будинком. Це важливо. Але це не заважає в будь-якому разі завантажувати документи в межах закону України про особливості здійснення права власності. Тобто, якщо ви здійснюєте якесь управління, і воно включає прийняття якихось рішень, ви так само завантажуєте, маєте право, і ця вимога передбачена. Ще є питання? Дивіться, я спробую пояснити, що ми робимо. Ми намагаємося спростити життя співвласників і життя ініціативних груп в кожному будинку, щоб, умовно, будь-хто мав можливість ініціювати збори, отримати інформацію про співвласників, надіслати листки опитування і сформувати протокол. Це важливо. Тому що станом на зараз, я впевнений, кожен з вас розуміє, що створення ОСББ і прийняття рішень – це дуже-дуже складна історія. Вам нічого не заважає, як співвласнику з'явитися в цій системі, пройти авторизацію? Я зауважую, але в мене не ЖБК назва, а обслуговуючий кооператив. Станом на сьогодні обслуговуючий кооператив є поза функціоналом системи, тому що це система управління багатоквартирним будинком. Можна конкретніше питання? Як ви бачите збори 500 співвласників будинку і чим саме допоможе ваша система? Давайте я вам розкажу прям поетапно, по бізнес-процесам, щоб було зрозуміліше. У нас є ініціативна група, є співвласник, який хоче ініціювати збори. Він натискає кнопочку, надає пропозицію декільком співвласникам, якщо він вже з'явився в цій системі, заонбордив будинок і так далі. З'являється ініціативна група. Ініціативна група засобами системи формує повідомлення про збори, отримує інформацію про всіх співвласників зі всіх державних реєстрів, які існують в Україні, які пов'язані з речовим правом, нерухомо майна та їх обтяжень. На підставі отриманої інформації здійснюється надсилання, повідомлення. У разі, якщо співвласник відсутній в цій системі, але про нього є інформація, ви йдете за старою процедурою, поки система наповнюється. Після цього проводите збори. Так само в системі надсилаєте листок опитування. Система підраховує голоси і видає готовий протокол. Це якщо дуже коротко. Що з цього зараз реалізовано?
Станом на зараз ми запускаємо першу чергу. В першій черзі процедура проведення зборів саме для ОСББ буде. Якщо ви готові долучитись, ми з великим задоволенням долучимо. Якщо підійдете, запишемо вашу ОСББ, і ваш ОСББ буде один з перших. Я дякую, друзі, дякую спікеру, дякую Денису за допомогу. Ми маємо рухатись далі.